У Хмельницькому запрацював сучасний сервіс для комунікації з владою. Віднині жителі громади можуть подавати звернення та скарги, не виходячи з дому. Достатньо підключитися до чат-боту у смартфоні або скористатися сайтом контактного центру. Усі листи одразу надходитимуть до відповідної комунальної установи. На них в обов'язковому порядку реагуватимуть. І контакт-центр, і я, в тому числі, буду бачити, як ця скарга, власне, вирішується, виконується тим чи іншим структурним підрозділом або управляючою компанією, або комунальним підприємством. Тобто ми все зводимо в єдину аналітику, в єдину структуру, в єдину систему. Ми додаємо можливість звертатися людям через чат-бот. Також чат-бот створений для надання інформаційних послуг. Для цього необхідно зареєструватися, вказавши свою адресу та електронну пошту. Комунальні підприємства будуть вносити щодня, але тут зручно дуже все ж таки користуватися по ремонтних роботах чат-ботом, тому що тут є буде інформації дуже багато по ремонтних роботах, по всіх вулицях, але людина буде отримувати через чат-бот безпосередньо з прив'язкою до того будинку, до тієї квартири, де вона буде зареєстрована в чат-боті. До нового сервісу приєднали Хмельницькобленерго, Хмельницькгазк та патрульну поліцію. У липні допрацює ще зв'язок із комунальним транспортом. Для людей, для усіх мешканців, для усіх споживачів послуг це так само буде набагато краще, якісніше, зручніше і зрозуміліше. Бо буде просто подати, просто отримати інформацію і просто перевірити безпосередню якість виконаної роботи, стосовно якої звернення буде подане. На обслуговування сучасного сервісу із міського бюджету виділятимуть 200 тисяч гривень на рік. Тому, аби нововведення працювало якісно та ефективно, містян просять активніше реєструватися на зручній платформі.